Уважаемый, дорогой Александр Васильевич, экипаж самолета 82-208 АСУ-24 сердечно поздравляет вас с юбилеем. Это, наверное, судьба, что в год вашего рождения родилось конструкторское бюро, которое возглавил Олег Константинович Антонов. И вас с этим коллективом связывают очень много, потому что почти две трети вашей жизни вы посвятили этому коллективу. За понад 12 тисяч кілометрів від Києва і сонячного Гонолулу, Гаваї, вони. Екіпаж літака АН-124 «Руслан» сердечно вітають свого вчителя з ювілеєм. В 82-му році в составі екіпажа ви підняли цей замечательний самоліт. Ви навчили його літати. І цим ми зараз користуємося. В хорошем коллективе друзья никогда не уходят без тоста. Поэтому, Александр Васильевич, за Александра Васильевича как? Жахнем! И троекратное! Ура! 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 Сам ювіляр – герой України, пілот-випробувач, командир першого екіпажу АН-225 «Мрія», хто підняв неймовірний літак у небо і з теплою усмішкою дивиться на екран. Сьогодні його день – день народження пілота-легенди, який у свої 75 посів гідне місце в алеї слави Держпідприємства «Антонов». Поруч з такими легендарними льотчиками, віртуозами неба, як Володимир Терський та Юрій Курлін. Саме цей літак, легкий двомоторний турбогвинтовий АН-28, став їхньою першою машиною, яку молоді пілот-випробувач Олександр Галуненко та провідний інженер Михайло Харченко вчили літати з 75-го по 78-й рік у ході державних випробувань. У далекому 1975 році вони обоє прийшли на КМЗ – Київський механічний завод. Так тоді, у рамках секретності, називалося авіаційне конструкторське бюро. Я дуже радий судьбі, що я попав, що мене назначили на КМЗ, Київський механічний завод. Хоча ви слышали, що я вначале не знав, що це за КМЗ. Думаю, що там роблять трактора, сіялки, віялки, а я тут при чому? Льотчик-іспитатель. Конструкторським бюро у той час керував Олег Костянтинович Антонов. І їм, молодим спеціалістам, обом на той час було до 30, довірили одне з улюблених дітищ геніального конструктора. Машину, серійне виробництво якої у рамках дружби та співпраці віддали Республіці Польща. Олег Константинович дуже багато зусиль приложив для того, щоб цей самоліт все-таки отримав путівку в серію. Він її отримав на польському заводі «Мєлець». І довгі роки випускався. Після АН-28 у пілота-випробувача Олександра Галуненка були інші літаки та інші випробувальні польоти. АН-72, АН-74 і у грудні 1982-го історичний перший політ АН-124 – найбільшого на той час літака у світі. За цим польотом спостерігало все керівництво Радянського Союзу. Руслан був не просто машиною, а передовою зброєю у важкій гонці озброєнь США – Радянський Союз. Увесь екіпаж перед тим, як піднятися на борт, проходив співбесіду у профільному міністерстві. І саме воно, а не генеральний конструктор, як прийнято в авіації, призначало екіпаж на цей політ. Командиром екіпажу затвердили Володимира Терського, другим пілотом – Олександра Галуненка. У тому польоті був і Михайло Харченко. Як провідний інженер, машину у політ традиційно проводжали усім заводом. Було багато хвилювань, крім нельотної погоди, а це був сніжний грудень, рекордних розмірів та достатньо коротких термінів, у які створили цю унікальну машину, у Руслані ще й поєднали усі передові технології. Багато чого в машині було такого, чого доти не знав авіаційний світ. Новий планер, нова аеродинаміка, новий двигатель, яких не було, нове авіаційне обладнання, нова авіоніка, огромне кількість автоматики в системі управління, якої раніше не було таких систем, система штурвального управління, електродистанційна, з резервуванням, чотирьохкратним. Ну, для початку 80-х років це була бортова автоматична система контролю.
Но это было все новое. Это был шаг огромний вперед. Той перший політ Руслана не можна було назвати безхмарним, а посадку – м'якою. Перед злетом один з чотирьох двигунів відмовлявся працювати. Бортінженер Олександр Шулещенко запустив його з сьомої спроби. Але зліт машини та сам політ минув без особливих пригод. Неприємний сюрприз чекав при приземленні. Торкнувшись злітно-посадкової смуги, літак затрусило так, що екіпаж думав, машина не доїде до натовпу заводчан, серед яких був і Олег Антонов. Але вони це зробили, а конструктори з часом усунули всі недоліки Руслана, на які вказав екіпаж. Перший політ і перша посадка з шиною основного шасі, яке... Было серьезное испытание, неожиданное для всех, абсолютно, потому что это был, по всей вероятности, один из просчетов конструкторов в жесткости шины, которую пришлось устранять. За 2 роки саме Олександр Галуненко виконає на цій унікальній машині перший комерційний політ. Перевезе американські самоскиди «Юкліт» з Владивостока в Полярний. Можливо, саме ці рейси наштовхнуть наступника Олега Антонова Петра Балабуєва на думку про комерційну експлуатацію «Русланів». Але це буде згодом. Олександр Васильович вже почав осваювати міжнародні польоти. Це були перші польоти ще під егідою «Аерофлота». Вот по всему миру это было нелегко. И я вот так помню эти полеты, когда они возвращались, то много было эмоций, рассказов. Після Руслана перед конструкторським бюро поставлять нове завдання – створити літак більший за Ан-124. Літак, який зможе доставляти до космодрому Байконур космічний човник на зовнішній підвісці та складові ракети-носія. Так, за рекордно короткі терміни київські конструктори створять диво. Найбільший у світі літак Ан-225 «Мрія». І підняти цю неймовірних розмірів машину довірять кращому з кращих – Олександру Васильовичу Галуненко. Того дня, 21 грудня 1988 року, «Мрія» легко і невимушено здійметься у небо. Ніби важить не сотні тонн, і ще 2,5 сотні може підняти. По завершенні польоту Олександр Галуненко відзвітує, все пройшло як по маслу. Жодних зауважень до машини ані в польоті, ані приземленні не було. Утім, журналісти і досі запитують пілота «Мрії», які емоції охоплювали перед підйомом гігантської машини. І щоразу отримують одну відповідь. Если летчик идет садиться в самолет, его переполняют эмоции до того, и он, какой же это ж самолет, какой тут я тут герой весь, вот, то он не готов к полету. Этого не должно быть. Должно быть четкое выполнение вот задания, которое ты изучил, которое ты опробовал, отлетал на стенде, и ты уже четко его знаешь. Вот его выполнение. А емоції – це потім, коли вже відлітав, коли це саме, так сказати, да, все-таки вийшло. Саме з «Мрією» в Олександра Галуненка пов'язано чимало цікавих історій. Її політ з «Бураном» на борту на космодром Байконур транслювали наживо на весь Радянський Союз. А коли «Мрія» полетіла у Францію, на одну з найпрестижніших авіакосмічних виставок світу – «Ліборже», від машини не відходили авіаспеціалісти та просто любителі авіації, шоковані розмірами та можливостями літака. Але найбільш пам'ятною презентацією «Мрії» для її пілота став політ в Америку на запрошення одного зі штатів. До Ан-225, згадує випробувач, вишикувалася кількакілометрова черга. Як написали згодом у пресі, такого Америка не бачила з 30-х років. Українському екіпажу довелося презентувати машину, відповідаючи на численні запитання відвідувачів. Американці спрашують, а в якому штаті цей Антонов, фірма Антонова? Я говорю, это не в штате, это в городе Киеве. А где этот город Киев? Ну, обыватели американские. Я говорю, в Україні. А що це за Україна? Де це? Вона знаходиться? Щоб спростити собі життя, за кілька днів пілоти повісили у багажному відсіку політичну карту світу і позначили на ній Україну. Так, пересічні американці дізналися про країну у центрі Європи, де народжувалися і народжуються найкращі транспортні літаки у світі. Саме головний дипломат був нашої країни. Літає по всьому світу, люди узнавали об Україні, об фірмі Антонова,
о вас, создателях. Вона – єдина та неповторна мрія і досі прославляє антоновців та Україну в усьому світі. Доставляючи неймовірного розміру та ваги вантажі у найвіддаленіші куточки планети. Те, що призначена для космічної програми «Мрія», нині літає по програмі комерційних польотів – теж десь заслуга Олександра Васильовича. Він як пілот допоміг добитися дозволу від керівництва СРСР на створення авіакомпанії, яка б експлуатувала у комерційних цілях «Руслани». Згодом до «Русланів» доєдналася їхня молодша сестра – переобладнана «Мрія». Отримати такий дозвіл було непросто. Генконструктору, на той час Петру Балабуєву, в якого народився цей сміливий план наприкінці 80-х, відмовили всі можливі радянські структури. Довелося у тій же «Мрії» закрити на кілька хвилин генерального секретаря ЦК КПРС Михайла Горбачова, який приїхав особисто глянути на неймовірний літак. За сигналом Петра Балабуєва Олександр Галуненко забрав трап, відрізавши охорону і усіх зайвих від кабіни літака. У ті кілька хвилин, в які генконструктор залишився з Горбачовим сам на сам, він переконав генсека дати добро на створення авіаліній Антонова. Це выдержка, это остальные нервы, это толерантность при этом и высочайший профессионализм просто. Він став учителем для багатьох українських пілотів, кому передавав безцінний досвід випробувача. Лінійні пілоти, хто літав на Русланах та мріяв комерційні рейси, також були під крилом Олександра Васильовича, як першопрохідця у цій сфері. Якось, згадує льотчик-випробувач Олексій Круц, вони повинні були перевезти з Європи в Австралію турбіну, яка важила близько 120 тонн. Хоча заявлена вага не відповідала дійсній. Насправді вона була важчою. І Олександр Васильович каже, це визначив ще до польоту, на око, спланувавши відповідно до цього маршрут. На невеликій висоті, з короткими перельотами. Але проблем, згадує Круц, все одно не вдалося уникнути, особливо дорогою додому. Після взльоту з Сіднея пройшов повний відказ СУ. Це система улучшення устойчивості самоліта. В общем-то, ситуація така і проста, і непроста. Чому? Тому що потрібно пілотувати самоліт дуже точно, не допускає перегрузок. То есть все движения должны быть миллиметровыми, без раскачек, без ничего. И, в общем-то, и это ночь, и это Индийский океан, и это 9 часов лету до Сингапура. Пилотировать пришлось мне, потому что я моложе и мог дольше не спать. Но Александр Васильевич все время это дело контролировал, приходил в кабину. Ну ты как тут? Это получается? Получается, Александр Васильевич. Ну давай дальше. И в результате, в общем-то, успішно зайшли в Сінгапурі, произвели посадку. Ця відмова, каже Олексій, зустрічається дуже рідко, бо система захищена чотирикратним резервуванням. Напруження ситуації додало і те, що це була ніч, а внизу був Індійський океан. І лише присутність Олександра Васильовича на борту вселяла у командира екіпажу впевненість, що політ завершиться успішно. Тобто Олександр Васильович просто знаходиться рядом, і ти вже чувствуєш себе спокійніше. Його знаннями, впевненістю, витримкою, стальними нервами захоплюються всі, хто знає Олександра Галуненка як пілота-випробувача. Герой Радянського Союзу Валерій Мігунов згадує перший політ другої сімдесятки – унікального військово-транспортного літака, якому досі немає рівних у світі. У цьому польоті в машини відмовила система управління. І лише холодний розум та неймовірна витримка командира екіпажу Олександра Галуненка врятувала борт від катастрофи. Я як льотчик можу представити, коли я ворочаю штурвалом, а він не йде, Ну, я як він би себе, може бути, не повел. Я, може бути, випросив екіпаж оттуда і, може бути, зробив абсолютно неправильно. Поведення Галуненки следующее. Вова, соображай. Это ведущий инженер по испытаниям. Вова, соображай. А самолет уже делает снижение 5, 10, 15, 20 градусов для транспортного самолета. Является случаем особых ситуаций. Потом все сообразили, машина была спасена. Продолжаются испытания. Идут отработки маловысотного контура. На 70-ке зависают 4 мотора на малом газе. Самолет плавно снижается, естественно. Штурман Ярослав Иванович Кашицкий, как положено по заданию, докладывает командиру 60 метров, 50 метров, 40 метров, даже трудно сказать, 30 метров.
Фактически под ними находится не совсем пригодная площадка для посадки, грунтовая, естественно, аэродром. А Луненко говорит то же самое. Вова, думай. Вова думает, самолет с 10 метров уходит на второй круг, заходит на посадку. За одни эти случаи я снимаю шляпу за его сумасшедшую выдержку, которую даже трудно оценить, как летчику. Вообще такие ситуации неожиданные. Чем они характерны? Конечно, надо иметь большую выдержку, чтобы понять, что происходит, потому что когда что-то происходит непонятно, и это происходит неожиданно, то очень важно сохранить рабочее состояние свое, чтобы не вмешалось там какие-то другие вещи, чисто психологические, страх, там еще что-то, удивление, например. Віктор Гончаров, як пілот-випробувач, знає. Льотчик не лише підіймає літак у небо, вчить його літати та презентує на авіакосмічних виставках. Пілот ще й допомагає конструкторам довести машину до ладу. Саме зауваження та поради випробувача роблять літак кращим, надійнішим, унікальним. Але часом за ці покращення та правильні рішення випробувачам доводиться платити життям. На ньому, як на вершині айсберга, концентрувалось багато всяких ідей, каких-то решений технических. И вот очень важно, некоторые из них надо было отставить, отмести в сторону. Некоторые надо было принять во внимание. И в конце концов это воплощалось дальше в таком документе, как руководство полетной эксплуатации самолета. Вот это его колоссальная работа. В общем-то, не хочется говорить такие слова, но центром летно-испытательной деятельности в Советском Союзе был Жуковский, летно-исследовательский институт имени Громова. Достаточно съездить на кладбище в Быково, чтобы увидеть. И достаточно съездить на наше кладбище в Берковцы, чтобы тоже увидеть. К сожалению, в начале 90-х годов у нас были очень серьезные потери. Больше 30 человек у нас там похоронено, а на Быково больше нескольких сотен за всю историю летно-исследовательской сюда. Это профессия достаточно с высокой степенью риска. І все ж, попри небезпеку та ризики для життя, небо і далі манить мрійників. Таких, яким колись був і залишається Олександр Галуненко. З малих років сирота, вихованець школи-інтернату, він усього в житті добився сам. А у 2000-х ще й допоміг реалізувати мрію сотень тисяч майбутніх пілотів. Саме з його легкої руки у Києві з'явилася своя школа льотчиків-випробувачів – Центр підготовки льотного складу. Доти всіх пілотів, які підіймали в Україні нові літаки, готували в підмосковному Жуковському. Після розвалу Союзу російська школа перейшла на комерційні відносини. Вивчити там випробувача українські авіазаводи не могли. Не мали таких коштів. Подготовить одного летчика-испытателя – это все равно, что построить дом, в котором могут жить много людей. Олександр Галуненко запропонував у Києві заснувати школу льотчиків-випробувачів. Профільне міністерство з цим погодилося, випустивши відповідний наказ. Цьогоріч центру підготовки льотного складу виповниться 20 років. Олександр Васильович ніколи не залишав центр підготовки як своє дитяще. Тобто він і при всіх наборах, які було три випуски льотчиків-іспитателів в Україні, тобто він присутствує завжди. Радник цілої плеяди керівників держпідприємства «Антонов», унікальний льотчик-випробувач, надійний пілот комерційних рейсів, вчитель і наставник молодих пілотів. Відтоді, як Олександр Галуненко прийшов на Київський механічний завод, у далекому 1975 році він ані на день не покидав українську авіацію. Його внесок в авіабудування важко переоцінити. І хоча за віком Олександр Васильович уже не підіймається у небо на літаках, які колись вчив літати, він де тільки може допомагає авіабудівникам. Сподіваючись, як і всі антоновці, що буремні часи для української авіації невдовзі стануть минулим. Саш, ну ми в місті 46 років. Весна 75-го року, де ми познайомились. Дай Бог, щоб у тебе було здоров'я, сила і все, щоб жив Антонов. І ми на цьому Антонові, ну не знаю, не 46 років, ну давай хоча б 25 загадаємо, щоб Антонов
второе дыхание получил, чтобы реализовывалась программа, а мы свой опыт и знания смогли передать тем людям, которые останутся на Антонове и будут его развивать на радость нам и Украине. Он поднял самолет «Мария», мечта, вот чтобы с этой мечтой он дальше шел по жизни. Здоровье. Здоровье и еще раз здоровье. Это раз. И второе, очень мечтаю о том, что этой весной, летом нам удастся съездить с Александром Васильевичем и все-таки слетать еще разок где-то. Пусть не на Мрии, на чем-то поменьше, но слетать.